Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки провів прес-конференцію, на якій детально розповіли про набір до окремого стрілецького батальйону Сумської області, який проводиться згідно наказу від 25 січня 2023 року головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Центр комплектування готовий прийняти до батальйону чоловіків та жінок від 18 до 60 років, як з бойовим досвідом, так і тих, хто не служив в лавах ЗСУ. Це буде новий організм, тобто ми розуміємо, що нам потрібні і офіцери, і сержанти, і рядові, і ті, хто служив, і ті, хто не служив, бо ми будемо проводити навчання, будемо проводити бойове злагодження, тобто тут головне бажання, звичайно, є там медкомісія, звичайно, є якби там психологічні тести, якби всі ці етапи до того, як ви приймаєте присягу на вірність українському народові. Але ми розуміємо, що зараз є спеціальності якби в будь-якому новому організмі, тобто це як є там гранатометники, стрільці, кулеметники, там, але ми розуміємо, що треба там і економісти, і юристи, і відділи МПЗ, і цивільна військова співробітниця, тобто багато чого, якихось напрямків, і кожен може себе знайти. Також для жінок це актуально, тому що є і кухарі, і зв'язківці, якби, які можуть працювати, і лікарі, тобто з будь-якою спеціальністю ми розуміємо, що або ви будете за цивільною, або за раніше, якщо служили військовою спеціальністю, служити, або все ж таки пройдете навчання, якби трошечки змінити свій напрямок і будете продовжувати службу. Щодо переваг Збройних сил України, ми розуміємо, що заробітна плата з 1 числа в нас вже 21 100, тобто це для рядового складу. Плюс ми розуміємо, що до виплат це окремі бойові розпорядження. Вони кожен місяць відбуваються. Зараз Сумщина знаходиться в зоні бойових дій, тобто в залежності, де ви служите, це будуть додаткові виплати 30 тисяч або 100 тисяч. Але ж ми розуміємо, що накази вони в нас кожен раз можуть змінюватись. Тобто на даний момент це так. І на даний момент цей батальйон буде перебувати в місті Суми, в Сумській області будете проходити військову службу. Але ми розуміємо, що це військова служба, це мобілізація, і що за будь-яким наказом все може змінитися в будь-який момент. На даний момент центри зайнятості сповіщають непрацевлаштованим громадянам про наявність військових вакансій. Наразі служба зайнятості виконує свою пряму безпосередню функцію інформування безробітних щодо можливості працевлаштування, а в даному конкретному випадку це служба в Збройних силах України. Тобто ми розглядаємо представників центру комплектації як роботодавців, які заявили потребу, які надали вакансії, і тому ми інформуємо громадян у віці з 18 до 60, як чоловіків, так і жінок, про можливість взяти участь у міні-ярмарці вакансій, тобто прийти, поспілкуватися, визначитися, і якщо є бажання, то дійсно заключити контракт і працевлаштуватися, з точки зору нашої термінології, якраз до служби в Збройних силах України. Для детальної консультації можна звертатись до Сумського міського ТЦК та СП за адресою вулиці Герасима Кондратєва, 157, або за телефоном 0542-222-184 та Сумського районного військового комісаріату за адресою вулиці Янки Купала, 1, або за телефоном 0542-61-81-83.